Олег Ляшко, лідер радикальної партії, нині долучається до нашого ефіру. Олеже Валерійовичу, добрий вечір вам. Давайте перевіримо зв'язок. Добрий вечір. Вітаю глядачів, вітаю канал «Найкращий». Отже, Олеже Валерійовичу, вас хотілося б поцікавитись з приводу того, що сьогодні відбулось у Державній Думі Російської Федерації. Ухвалили одну постанову, спрямували на підпис Володимиру Путіну. Скажіть, будь ласка, які це матиме наслідки? Чи підпише Володимир Путін цю постанову? Що це означає для нас? Перше, я хочу, щоб наші глядачі і всі українці розуміли, що голосування у Держдумі – це абсолютно не випадковість. Зверніть увагу, сьогодні в Москві на переговорах німецький канцлер Шольц, водночас Держдума, де конституційна більшість партії Путіна, голосує за визнання ЛНР-ДНР. Це не прикрита територіальні претензії Кремля, нові територіальні претензії до України. Зрозуміло, що загроза ескалації зростає, тому що фактично Кремль, події розвиваються за сценарієм Абхазії і Осетії. Спочатку визнають незалежність так званих ЛНР-ДНР, потім отримують типу формальне право ввести російські війська в ці республіки і далі говорити про те, що захищають російськомовних громадян. Тому сьогоднішнє голосування в Державній Думі – це фактично денонсація Мінських угод. І треба говорити, весь світ повинен це визнати, що Мінські угоди виконали, яких вимагала Росія від України, сама Росія їх і не виконувала. Сьогоднішнім голосуванням вона їх поховала. Крім того, роздача майже 800 тисяч російських паспортів жителям окупованої частини Донбасу. Голосування за визнання ЛНР-ДНР. Все це кроки до фактично нових територіальних претензій до України. Світ не може це проковтнути мовчки. Я вважаю, що це підстави для введення нових санкцій проти Москви, проти Росії за фактично територіальні захоплення частини території України. І не виключаю, що це, ви ж розумієте, це голосування в Думі, де більшість має партія Путіна, це голосування узгоджені з Кремлем, це Путін таким чином робить нову ставку, що ось або ми визнаємо ЛНР-ДНР, або ви йдете на наші вимоги у частині відмовлення Україні членства в НАТО, в Євросоюзі і фактично у праві Україні визначати своє майбутнє. Сьогоднішні події матимуть дуже великі наслідки в найближчій перспективі. На превеликий жаль, радіти немає чому. Сьогодні ми водночас бачили повідомлення Міноборони Росії про те, що частину військ вони відводять від кордону, повертають у місця постійної дислокації. Але я вважаю, що приводів для радощів поки що немає. І розслаблятися жодних підстав немає. Що ми можемо цьому протиставити? Нашу твердість, нашу силу, міжнародний фронт і спільну боротьбу проти нового собирателя земель. От ви говорите, пане Олеже, про нашу єдність, нашу силу. Так, тут питання в тому, як ви оцінюєте нині єдність і готовність протистояти ворогу в Україні. Мова про всі політичні сили, всі політичні партії, наскільки до цього готові, і про реакцію тих самих депутатів, Міністерства закордонних справ, президента України на те, що відбулося сьогодні вранці в Держдумі Російської Федерації. Єдність головне повинна бути в українського народу. Наша єдність – це головне, що треба для того, щоб здолати агресію. Тому що без єдності українського народу не буде ні сили армії, ні підтримки. Тому що ні одна армія не здатна перемагати, коли немає підтримки власних громадян. У мене немає жодного сумніву у здатності нашої армії відбити російську агресію, у випадку, якщо така буде. І у мене немає абсолютно жодного сумніву, що більшість українців будуть захищати свою рідну землю. Я не знаю, де будуть депутати. Я не знаю, де будуть там лідери інших політичних партій. Але я точно знаю, що більшість українців нікуди не поїдуть. Нам немає куди їхати. Ми будемо тут, ми захищатимемо свою землю і ми будемо боротися за те, щоб відновити мир і територіальну цілісність на нашій рідній землі. І це те, що зупинить Путіна. Його усвідомлення і розуміння, що українці не піднімуть руки, українці не здадуться, українці єдині, українці не бояться.
бояться, і українці готові захищати свою рідну країну. І ми маємо сьогодні потужну армію, яка зовсім інша, ніж була в 2014 році, яка так само, виконуючи присягу на вірність українському народу, буде захищати територіальну цілісність, незалежність української держави. Щодо реакції парламенту і політичних сил, ті, що при владі, ті, що в опозиції, чи в парламенті, чи поза парламентом, будь-яка нормальна українська патріотична сила повинна засудити сьогоднішнє рішення Держдуми. Так само вони бути повинні засуджені на міжнародному рівні нашими партнерами. І я абсолютно ще раз кажу, оскільки Росія денонсувала, фактично вийшла з Мінських домовленостей, це привід для наших партнерів для введення нових санкцій, найжорсткіших, які можуть бути. Тому що Росія, очевидно, буде використовувати вихід із Мінських домовленостей як привід до ескалації і до збільшення напруги. Наша задача – зупинити нового фюрера. Наша задача – не дати йому ніяких поступок, ніякої політики умиротворення, яка приведе тільки до ще більшої війни. Хочемо, щоб не було війни, хочемо, щоб був мир і в Україні, і в Європі. Зупинити Путіна треба зараз. Спасибі вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був із нами на прямому відеозв'язку.